Вас вітає інтернет-магазин Техношок. У нас з'явилися в продажі легендарні, маленькі, портативні, переносні газові плитки. Працюють від балончика 220 грам. З'єднання цангове, подача газу, п'єзопідпал. Вони в такому зручному чохлі. Вийняли. Ось вона так складається. Ножки відкрили і розправили крильця, на які становиться сковородка. Працює, під'єднали балон, відкрили подачу газу і включили п'єзопідпал. Для замовлення переходьте за посиланням в описі під